Привіт, друзі! Рада вас вітати. Хочу вам показати класний дощовичок, дуже популярна моделька від бренду Rain. Надзвичайно яскравий, якісний, прорезинений матеріал, який абсолютно повністю захищає від вологи, додатково з допомогою ось таких запаяних швів, також захищає від вітру. Матеріал не тверділий на морозі, тому під якимось якісним теплим нижнім шаром можна нашити навіть в холодну пору року. Безпечний світ, відбуваючи елементи по всій довжині, рукавчики йдуть на гумках. Ось такий вигляд куртка має ззаду. Комфортно розшиваєшся з допомогою планки з кнопочок і замок з захистом від прищівань. Без ніякої додаткової підкладочки, комірчик. Капюшон іде на гумках і дуже класно, адже його також можна відщипнути з допомогою ось таких липучок. Куртку можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір саме для вашого малюка.